Примісінько на в'їзді в Липчу на нас вже чекало суцільне бездоріжжя. По залишках асфальтованої дороги неможливо проїхати неушкодженим, адже хочеш не хочеш в ями доведеться потрапити. Їх тут стільки, що автошлях більше схожий на решето. А попереду річковий транспортний міст. Про його стан – без коментарів. Без маневрування автомобілісти, на жаль, не обходяться. Вибоїни ж на дорозі різні за розмірами та глибиною. Цілком ймовірно лишитися взагалі без колес. А от про ходову годі й говорити. Тут її пошкодити простіше простого. Рухаємося далі, і ми практично в центрі села. Вже зовсім недалеко і сільрада. Однак стан дороги мало чим відрізняється і так аж до Липецької Поляни, де, по суті, на водіїв також чекає яма на ямі. Дорога, що вже сполучає Липчу з Липовцем, не краща. Стан доріг ужасний, проїхати не можна. 5 кілометрів, 3 години їхати. Машина добивається, колеса рвуться. Я сам від лікарем працюю, мені треба їздити по роботі, не то, що гуляти, по роботі. Неможливо, неможливо, село проїхати не можна. Тут бачите, що це робить. Років 5 вже тут ніякого ремонту не робилося, абсолютно ніякого. Зустріли тут і рейсовий автобус, що їхав з Хуста зі сторони Липчі до Липовця. Перевізник не стримував емоцій. Ця дорога не може, пішло сказати, не такі дороги. Власне, громадські активісти, а це здебільшого обурені станом доріг водії, навіть планували перекрити дорогу на цьому тижні, бо їм увірвався терпець чекати на ремонт. Однак протесту поки не відбулося, у районній раді про дорожню проблему знають. Всі дороги у Хуському регіоні, які безпосередньо ведуть від центральних магістралей, вони є у страшно поганому стані. І хотілося б, щоб оцей стан хоча б у 2018 році почав покращуватись. Хотілося б вірити в те, що відповідно до розподілу коштів з дорожнього фонду, по яким приблизно Хуський район отримає біля 200 мільйонів гривнів, трошки більше, здається, 218 мільйонів гривнів, що оці кошти забезпечать покращення стану всіх автомобільних доріг. Але маючи досвіди із попередніх років і досвід із роботи у сільській раді, я можу сміло сказати, що оцих коштів буде замало. Голова ради додає, що суттєве покращення автомобільних доріг таки слід очікувати цього року. Тож, далі буде.